Зараз принциповий момент, передусім для західних лідерів. І це вже стосується не того, як наші люди оцінять нові санкції і що про них скажу я. Це стосується того, як рішення про санкції оцінять у самих західних суспільствах. Після того, що світ побачив в Бучі, санкції проти Росії мають бути співмірними тяжкості воєнних злочинів окупантів. Якщо після цього російські банки ще зможуть функціонувати, як зазвичай, якщо після цього транзит товарів в Росію буде продовжуватись, як зазвичай, якщо після цього країни Євросоюзу платитимуть Росії за енергоносії, як зазвичай, то політична доля деяких лідерів буде розвиватися вже не як зазвичай. Ми усвідомлюємо, що окупанти переважають чисельно, що у них більше техніки. Ми знаємо про спроби російських керівників назбирати по всій Росії нових дурнів з числа курсантів військових училищ, людей з бойовим досвідом та строковиків, щоб направити їх усіх на забій. У ще один наступ. Але у нас немає жодного іншого вибору. Вирішується доля нашої землі і нашого народу. Ми знаємо, за що воюємо, і робимо все для цієї перемоги.